на протязі 3 місяців ми не можемо переграти цю пару. Ми 5-й раз зустрічаємося і з рахунком 1-2 на різницю 2 очка ми програємо цій команді в 3-й партії. І дуже прикро, тому що ми готувалися, ми конкретно пройшли всі психологічні та тактичні помилки свої, і не вистачає нам чуть-чуть справитися з цією парою. Ну, всі інші пари ми пройшли легко, безпроблемно. Правда, команда Запоріжжя нам теж поставила таку нелегку задачу. Ми в 1-й партії їм програли 10-21. Але в 2-й партії ми ще легше їх переграли. Також таким самим рахунком. І в 3-й партії 15-11 ми були переможцями і вийшли в 4-ку. В 4-ці ми зустрілися з командою Житомир-Харків на Горно-Ярмолюк, яких 2-0 легко переграли. І також ми виграли команду Кременчуга.